Випускник магістратури Вадим Бабенко вже 2 роки соліст Дніпровського оперного театру. До випуску 3 дні, а до цього екзаменаційна вистава «Так чинять усі жінки», де чоловік виконує одну з головних партій. У Європі це дуже популярна вистава, у нас чомусь вона дуже і дуже рідкісне явище на сценах. І ми її обрали, тому що там небагато персонажів, лише 6. Вона практично не була поставлена в Україні, і це один з таких виключних моментів саме нашої постановки, нашої оперної студії. Постановка сучасна, в сучасних костюмах, зі сучасними задумами. На сцені тільки випускники академії. Один із диригентів вистави – спадковий музикант Роман Корсаков. Під час підготовки до іспиту, розповідає, доводилося репетирувати по 3-4 години. В першу чергу, звісно, займалися ми як дирижери, розбирали партитури. Непосередньо нам допомагав Назар Михайлович Яцьків, дирижер оперного театру. Также мы занимались солистами, отдельные репетиции были, сводные репетиции, в частности, даже был оркестр, с которым мы пытались и работали, и делали даже премьеру. Каждый дирижер работает по-своему с партитурой, и нет особого принципа, который отмечается, и каждый, безусловно, определяет для себя. Кто-то рисует, выделяя партитуру, там основные мелодии, основные тематизмы, кто-то выделяет основные номера, да, то есть наклеивает. Ну, это все индивидуально особо. Готували виставу півроку, до прем'єри це майже блисковично, бо зазвичай на випуск вистави треба рік або два, кажуть студенти. Режисер постановки – заслужений діяч мистецтв України Віталій Денисенко. Досвідом співпраці з ним випускники задоволені. Режисер досить сучасний так само, і він прислухався до нас, до наших якихось побажань, пропонував своє. У нас, я не можу сказати, що була робота саме, режисер сказав, ми виконали. Це був більш тандем такий якийсь між нами, якісь нестандартні рішення, якісь пропозиції. Це було досить цікаво саме в цей творчий процес. Опера Моцарта «Так чинять усі жінки» жартівлива. Студенти виконують її мовою оригіналу – італійською. Починається вистава теж комічно. Для нас, в принципі, кожен виступ – це відповідальність, це така концентрація, але це завжди задоволення, це щось нове, щось цікаве. Анастасія Пернет, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.